Шановні батьки, від вас обох залежить, щоб синочок ваш пройшов свій життєвий шлях чесно, з відкритим серцем і чистою совістю. Ви, як мати, будьте своєму синочкові не тільки люблячою матір'ю, але й добрим наставником. А ви, як батько, любіть не тільки свого синочка, а також і свою дружину, бо вона є матір'ю вашої дитини. Здається, ще зовсім недавно з другого пологового будинку Тернополя з квітами у руках і неймовірним хвилюванням Володимир Царик зустрічав свою дружину Любу і маленьку донечку Надійку. Тепер вони прийшли сюди за онуком. Молода матуся свого першого синочка народила 22 червня. 3,5 кілограми і 52 сантиметри малюк мав при народженні. Як називатимуть синочка, батьки поки що думають. Трошки потурбував маму, справді. Але зараз все, що було в пологовому будинку, зараз вже все забувається. Зараз лише радість, щастя на серці від того, що бачиш біля себе цю маленьку кровиночку, обіймаєш її, вона от плаче, ти її годуєш, вона від того радіє, посміхається до тебе. Ну це дійсно, це найбільша радість і сенс в житті. Змістом життя для молодого батька тепер є не тільки дружина, а й улюблений син. Віталій був присутній при пологах, розповідає, це неймовірне щастя побачити свого синочка першим. Тато переповнений емоціями. Тато дуже вдячний своїй дружині Наді, що вона подарувала мені такого чарівного синочка. Я дуже-дуже щасливий. Забирали з пологового будинку молоду маму з синочком найрідніші люди. Це в нас вже третій внук. Ми дуже щасливі, раді, що наша родина росте. Надіємося, що буде внук здоровий, щасливий і буде рости на радість нам усім. Я хочу подякувати Надійці Віталію за те, що внука нам подарували. Це вже, як Любовина казала, третій внук. Дуже приємно, здоров'я всім, і вам в тому числі, і внукам, і родині. Всіх благ. А от для Ганни Янець це онук перший. Сльози щастя бабуся стримати не могла. Я бажаю молодій сім'ї, Наді, Віталіку, щоб в них дитинка росла їм на радість, на потіху, щоб була здорова, щоб вони всі були здорові, щоб радувалися, і щоб сім'я в них поповнювалася, і щоб завжди їм світило сонечко. До найщиріших слів привітань батькам і їх первістку приєднується весь колектив телекомпанії ТВ4. Весь світ для вас тепер змінився, у вас синочок народився. Збільшилась нині ваша сім'я, щастям заповним він ваше життя. Тож хай росте він міцним і здоровим від батьків любові, кохання від долі. Неба голубого і щастя від Бога у житті легкої та світлої дороги.